30-та механізована бригада імені князя Острозького повернулася із фронту до місця постійної дислокації Новоград-Волинського. Її бійці з перших днів російської агресії боронили Україну на сході. Цьогоріч бригада протягом майже року виконувала завдання на Світлодарській дузі. Після зустрічі з родинами армійці пройшли містом урочистим маршем та вшанували полеглих у боях побратимів.